Близько півтора року на базі Вишківської амбулаторії функціонує біохімічна лабораторія. Відкрили наразі первинну ланку медичної допомоги, і зараз у нас повноцінно з 1 листопада працює вторинна ланка медичної допомоги, тобто вузькі спеціалісти. На сьогоднішній день ми відкрили кабінет акушер-гінеколога, хірурга, ортопеда, тобто травматолога, кабінет ультразвукової діагностики, рентген-кабінет, маємо лікаря-психіатра і маємо у складі лікаря-лаборанта. Дуже приємна новина у нас, то, що селищна рада і мерія нам посприяли у відкритті нової клінічної лабораторії. У лабораторії роблять загальний аналіз крові, також біохімічні та спеціалізовані дослідження. Всі мешканці нашого ОТГ зможуть отримати безкоштовні аналізи у тих параметрах, які назначають їм сімейні лікарі і кому які аналізи необхідні. На сьогоднішній день ми тільки запрацювали, вже у нас повноцінно запрацювала ця лабораторія, і на сьогоднішній день практично пацієнти вже отримують необхідні всі консультативні методи дослідження і біохімічні аналізи, які тільки можуть бути, що дозволяє нам проводити ця апаратура. Відкриття лабораторії є одним із ключових факторів формування спеціалізованої медичної допомоги. Адже у громаді проживають і люди з обмеженими можливостями, які не мають змоги проходити обстеження у лікарні. Тому це відкриття лабораторії, воно є суттєвим наближенням медичних послуг до пацієнта. Потужності медичної лабораторії відповідають всім вимогам детермінованим протоколами Міністерства охорони здоров'я. Можливо робити, тобто потенціал лабораторії такий, що дозволяє робити практично всі біохімічні обстеження, в тому числі імунологічні і гормональні. Для новітньої лабораторії керівництво громади закупило найсучасніше обладнання, аби результати досліджень були достовірними. Медичну апаратуру, нові аналізатори, які дають можливість нам це все обробляти і повноцінно працювати. Лікарі кажуть, правильне розшифрування біохімічного аналізу крові та знання нормальних показників дозволяє дуже точно визначити порушення у водно-сольовому обміні, дисбалансі мікроелементів, виявити запальні процеси та інфекції, а також отримати інформацію про стан органів. Ці аналізи необхідні сімейним лікарям і профільним вузьким спеціалістам для того, щоб поставити правильний діагноз. І воно дозволяє не відправляти пацієнтів за межі ОТГ. Питання в чому? Питання в тому, що аналізи мають бути достовірні, тобто відтворюваність має бути максимальною. Обладнання сучасне, обладнання хороше, воно спроможне давати достовірні результати обстеження. Кваліфікація спеціалістів аналогічно, тобто йде мова про те, що ця лабораторія цілком дієздатна і спроможна функціонувати. Для жителів громади дослідження крові проводять безкоштовно за направленням сімейного лікаря.